Від Радикальної партії слово має Олег Валерійович Ляшко. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, вчора ми всі з вами, мільйони людей, які повстали проти грабіжницької політики влади, вчора ми з вами отримали значну перемогу. Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг скасувала своє грабіжницьке драконівське рішення про встановлення абонплати на лічильники. Якби це рішення з 1 квітня було введено в дію, українці, кожен з нас, кожен із людей, які користуються газовими лічильниками, незалежно від кількості спожитого газу, кожен би заплатив по року 24 мільярди гривень. Куди пішли б ці кошти? На оновлення мереж, на підвищення рівня життя людей, на підвищення зарплат і пенсій? Ні. Ці кошти пішли б у кишені олігархів, Фірташа, його компанії тут в Україні, зокрема і тих, хто сидять у цьому залі. І ці кошти пішли б на збагачення влади. Тому що саме корупційна змова між Фірташом, Льовочкіним, президентом Порошенком і нинішньою владою привела до того, що НКРЕКП прийняла рішення про черговий пограбунок українців. Ми з вами добилися, що це рішення скасовано. Але цього абсолютно недостатньо для відновлення справедливості, для зниження ціни на газ. Наступне, чого добивається фракція Радикальної партії – це повернення під державне управління державних газорозподільчих мереж і народної власності. Адже по селах люди будували газопроводи за свої гроші, потім безплатно облгази викрутили їм руки, забрали собі побудовані за людські кошти газопроводи собі на баланс і сьогодні користуються безплатно для себе, а українці за це повинні платити гроші. Тому ми вимагаємо від уряду прийняти рішення і повернути під державне управління газорозподільчі мережі, якими сьогодні безплатно користується банда Фірташа під прикриттям влади. Третя наша вимога – це відповідальність НКРЕКП. Ці вовки рошенівські в овечих шкурах, яких туди поставив президент Порошенко, щоб грабувати українців, вони приймають корупційні рішення, за які кожен українець платить з власної кишені. Фракція Радикальної партії вимагає від президента України зустрічі з нашою фракцією, і ми ставимо вимогу про відставку голови НКРЕКП Вовка і про відставку всього складу НКРЕКП. Мають бути обрані нові люди на прозорому конкурсі, які не будуть приймати рішення в інтересах президента Порошенка і олігархів, які сьогодні окупувалися в НКРЕКП. І останнє. Ми вимагаємо прийняти рішення про зниження ціни на газ. 7 тисяч гривень за газ – це абсолютно непідйомна ціна, це плата за корупцію влади кожного українця. Тому ми вимагаємо зниження цін на газ і тарифів. Від фракції «Самопоміч»